До актової зали 32-го ліцею сходяться батьки та вчителі на збори, ініційовані батьками, за фактом розбещення їхніх дітей вчителем фізкультури та можливим приховуванням адміністрації школи даного факту. Тому, як директорка закладу пішла на лікарняни, її обов'язки виконує одна з заступниць і позицію закладу висловлює так. Мета цього зібрання ми не знаємо. Я думаю, що протягом нашого спілкування, діалогу, ми почуємо один одного, ми будемо знати, чому ми зібралися, з якою метою ми зібралися і прийдемо до якогось одного рішення. На сьогоднішній день ви всі знаєте, що Романенко Віктор Олександрович звільнений з посади вчителя і зараз іде досудове розслідування. І зараз щось обговорювати, приймати якісь рішення, ну немає ніякого сенсу. Хочу просто вас завірити, що з часу, відколи працює у нас Віктор Олександрович, а працює він у нас з 2019 року, тобто 4 роки, і прийшов він до нас з дитячо-юнацької школи номер 2, і за цей період, скільки він у нас працював, жодної скарги, жодного побажання, жодної пропозиції в адрес адміністрації закладу не було. Вчителя, якого звинувачують у розбещенні неповнолітніх, на зборах не було. Батьків хвилювало, чи звільнили фізрука, чи пішов він за власним бажанням. Зараз іде слідство. Давати яких, ви розповідаєте, що він давав якісь покази, да? Я не знаю, наскільки це можна зараз сказати чи ні, тому що триває слідство. Ми, по суті, ну, нічого такого, ми співпрацюємо. Наші заступники вже і сьогодні їздять, дають покази. Пані Софія нагадала присутнім батькам, що у їхньому ліцеї кожного року проходить анкетування та опитування середніх класів. Початкову школу до нього не залучають. Опитування анонімне, стосується воно 4 сфер навчання, одною з яких є безпечне освітнє середовище, в якому є питання, що стосуються булінгу, цькування та насильства над дітьми. Тобто робота ведеться, і казати про те, що вона не ведеться, ну це не дуже правильно. Це по-перше. Я вам про анкетування. Тобто ми кидаємо завжди класним керівникам, класні керівники батькам, і батьки в якийсь термін проходять його. Вибачте. Батьки продовжували розповідати педагогічному колективу ліцею, який був присутній на зборах, про факти можливого розбещення, які їм розповідали діти. У девочки порвались джинсы в 9 классе. А он говорит: «Боже, какой у тебя сексуальный разрез? Я так бы тебя и поцеловал». Я говорю: «Почему ты не пошла и не сказала?» «А я боюсь. Ну, меня начнут буллинг какой-то со стороны учителя, что он будет говорить, что это все неправда и все остальное». 2 тижні тому прийшла додому зі школи і каже: «Мама, я помітила ситуацію, що неодноразово вчитель фізкультури бере за ягодички, сіднички, я не знаю як, отуди дуже, так знаєте, глибоко туди, постійно носить і цілує її, щічки, лобик, носик, і каже: «Ти така молодець, ти така гарна». Ви розумієте, це дитина не видумала би ніколи в житті такого. Я вас чую. Так, я слухаю. І ви чули те ж саме, як ми всі, що там сиділи, він сказав, що я її там похвалив за як щось там він похвалив. Я зрозуміла. Так? І спитався дозволу, чи можна її поцілувати. Чули? Чула. Чому ви не сказали йому з Богу? А яке ви мали право? Я йому багато чого говорила. Ні, ви ніхто там нічого не говорив. Вибачте, якщо я це сказала не при вас. Батьки знайшли випускницю 32-го ліцею, яка також підтвердила факт можливого розбещення зі сторони вчителя фізкультури. Ми публікуємо запис з її дозволу. Голос випускниці за її проханням змінено. Коли дівчатки приходили там постріляти, все, мог десь рядом притереться, там пообнімати, типу хватанув, все таке. Потім він почав вести фізкультуру у дітей перших, вторих класів. І багато батьки жалувалися на те, що він мог ударить детей за то, что как бы они там, если не слушали. Были ситуации с девочками, да, что там девочка где-то стоит в кабинете, наклоненная к столу. Ну, то есть, понятно, где там дело, все на там в классе там между собой. Заходит этот преподаватель, который фотограф, захистичный, физрук, все в одном лице. Я вот не помню только, как его зовут, это Виктор как-то там. И мог просто взять ля.
посмеяться и пойти дальше. Ладно. Я тоже жаловалась не один раз. Да, типа... На меня просто кричали и говорили, что ты выдумываешь, иди отсюда. Мама однієї з учениць запропонувала звернути увагу на роботу психолога в цій школі. У вас не виникло питання, якщо діти бояться навіть з такими проблемами, навіть старшокласниці підходити до вас особисто, да, як там до директора, до завуча? Чому психолог тільки з дітьми займається, так, чи ще дорослими наблюдає, чи ні? Хто мог побачити, що у Віктора Романенка такі от публікації? До розголосу цієї ситуації пані Марина зробила скріншоти публікацій зі сторінки викладача еротичного характеру, які ви бачите на екрані. Психологиня закладу відповіла, що вона проводить консультативні бесіди з учнями середньої школи. Якщо я, по-перше, сказала, і людина продовжує це робити, перший пальчик – кричати, другий – біжати. І ми це проговорюємо – кричати, біжати. Кричати, біжати. В початковій школі я цього не робила. От я вже 4 класи пішла на цьому тижні, тому що я зрозуміла, що треба радше. Нагадаємо публічно про факт можливої педофілії в школі в Чернігові повідомив ВО міського голови Олександр Ломако і закликав керівництво закладу звільнити вчителя, а правоохоронців всесторонньо та об'єктивно розслідувати всі обставини події. Того ж дня у поліції повідомили, що відкрили кримінальне провадження за фактами вчинення розпусних дій вчителем стосовно учениць. Пізніше відкрили ще одне провадження – про приховування тяжкого злочину.